люди зараз дуже багато їздять на авто, в офісі сидять. Це зовсім недобре. Це захворювання молодих людей і старшого віку. Тобто на ревматологію хворіють всі. Якщо з'явилися ознаки артриту, до ревматолога потрібно йти відразу. Вітаю вас! Ви дивитесь 12-й канал, в ефірі проект «Телемедицина». Традиційно спілкуємося у цій порі про наше і з вами здоров'я. Сьогодні про те, якщо ви відчуваєте в своєму тілі біль або скованість рухів, що із цим робити, коли потрібно піти до ревматолога і що дійсно лікує ревматологія. Мені про це розповість Тетяна Ніколаєвич. Вітаю вас у студії. Вітаю, Богдане. Пані Тетяна є ревматологом Волинської обласної клінічної лікарні і радо відповість на всі питання мої. І, відповідно, те, що може виникнути у глядачів. Ми зійшлися на тому перед ефіром, що все ж таки ревматологія – це набагато ширше, ніж ревматизм, про що звикли десь говорити там чи публічно, чи в якихось рекламних роликах, де пропонують чудо-креми. Розкажіть, в принципі, чим ревматологія займається, окрім того, що я вже згадав. Звісно, ревматологія – це набагато ширше, як люди звикли розуміти. Ревматологія для, взагалі для людей – це лише ревматизм, це болі в суглобах, це деформуючий остеоартроз і все. Ревматологія займається дуже багатьма захворюваннями. Це дуже цікава наука. Це не лише деформуючий остеоартроз, це не лише ревматоїдний артрит, що найбільш поширено серед людей, і це не лише ревматизм. Це велика група аутоімунних захворювань. Це системна склеродермія, це системний червоний вовчак, це ціла група системних васкулітів, якими займається ревматологія. Це досить складні захворювання. І доволі часто на сьогоднішній день вони почали зустрічатися. Це захворювання молодих людей і старшого віку. Тобто на ревматологію хворіють всі. Як це може проявлятися? Якщо, от, наприклад, ви згадали аутоімунні захворювання, і ви говорили вже мені про те, що це може бути проявом десь на шкірі, просто на тілі. Навіть випадіння волосся теж може свідчити про те, що потрібно сходити до ревматолога. Звісно, коли людина відчуває немотивовану слабкість, немотивований підйом температури субфібрильних цифр, тобто це, можливо, 37, 37,3. І якщо це триває певний період, людина відчуває, відмічає випадіння волосся, ломкість нігтів, якісь незрозумілі висипи на шкірі, і якщо це все супроводжується біллю, припухлістю суглобів, це обов'язково потрібно звернутися до ревматолога. А як можуть бути пов'язані ось конкретні суглоби десь в нашому організмі із випадінням волосся? Це через ослаблення організму? Це через ослаблення організму і це через те, що будь-які захворювання у ревматології – це є аутоімунні. Коли задіяна імунна система, ослабляються усі функції, усі органи. Це через запалення, я правильно розумію? Так, звісно. Гаразд, тоді детальніше трішки поговоримо, в принципі, про те, що може виникнути із проблем і з якими потрібно конкретно йти до ревматолога. Найперше, це хрусткіт в кістках і суглобах. Багато хто це має, багато хто хрустить пальцями, десь може виникати хрусткіт на шиї чи щось подібне. Чи дійсно, ось якщо людина таке має, а таке мають багато хто, потрібно одразу йти на прийом до ревматолога? Дякую за гарне запитання. Це досить поширене запитання. Люди дуже часто звертаються, особливо молоді. І вважають, що хрускіт у суглобах – це є старіння організму. Це не зовсім так. Ну, перед тим, як розповісти, які є причини хрусту, я би хотіла трошечки розказати, що ж таке суглоб. Суглоб – це є злагоджений механізм, який складається із двох кісток, які мають суглобові поверхні. Мають суглобовий хрящ, і все це є в оболонці суглоба, в якій міститься синовіальна рідина, і все це надійно заховано в капсулі суглоба. Сам, власне, хрящ має гігроскопічні властивості, і під час руху цей хрящ тягне на себе вологу.
Тягнучи на себе вологу, він забезпечує плавні рухи і тихі рухи суглобу. Тобто в нормі, коли людина рухається, це відбувається доволі вільно і тихо. Тобто через те рекомендують при занятті спортом пити більше води? Звісно. Це дуже важливий такий момент. І суглоб любить рух. Тобто людина для того, щоб гарно працювали суглоби, повинна мати адекватне фізичне навантаження. Тобто без перевантаження і не гіподинамія. Коли суглоб рухається, він відповідно живиться, покращується мікроциркуляція і суглоб працює вірно. Коли людина перебуває тривало у тривалому сидячому положенні, тоді живлення хряща зменшується, зменшується кількість синовіальної рідини і у порожнині суглоба починають утворюватися бульбашки повітря, які при рухах починають лускати. І у людини з'являється біль і з'являється цей хрускіт. Які ж можуть бути причини хрусту в суглобах? Це може бути травма суглобового хряща, це може бути запальний процес в суглобі, це може бути, звісно, дегенеративні зміни в суглобі, а також гіповітаміноз вітаміну D, недостатнє вживання рідини в раціоні, а також надмірне вживання цукру та солі у раціоні. Коли людина має фізичне якесь там надмірне навантаження, або ж раптово рухнулося і з'явився хрускіт в суглобі, ну, це вважається нормою. І за перших ознак хрусту в суглобах не бажано звертатися до спеціаліста. Коли хрускіт є тривалим, супроводжується болем та припухлістю в суглобі, тоді людина звертається чи до ревматолога, чи до ортопеда-травматолога. А якщо це хрускіт просто от є постійно, тобто ну, людина поправляє там пальці там, навіть декілька разів на день, при цьому не відчуваючи болю, тоді не потрібно звертатися? Ні, якщо це біль і припухлість, лише тоді. Ви згадували про те, що потрібно бути активним, і саме активний рух теж живить так само суглоб. А який це має бути активізм, так би мовити? Наскільки це має бути багато руху в нашому житті, аби всі суглоби працювали добре і добре живилися? Наприклад, якщо робота офісна здебільшого, ну і доводиться, звісно, багато сидіти і мало рухатись. Ми, як ревматологи, рекомендуємо пацієнтам щоденне заняття зарядкою. Перед роботою, можливо, 20, можливо, 30 хвилин, це обов'язково. Після роботи обов'язково піша прогулянка. Люди зараз дуже багато їздять на авто, в офісі сидять, це зовсім недобре, тому потрібно прогулюватися. І коли є офісна сидяча робота, потрібно робити паузи, фізкультура на 5 хвилин. Періодично. Це має бути от повноцінні рухи всього організму чи як? Чи так, достатньо рухи пройтися? Хребтом, пройтися, зробити руки хребтом, понахилятися вліво, вправо, вперед-назад, порозминати самі суглоби плечові, ліктьові, колінні, далі починати працювати знову. Дуже добре займатися плаванням, тож ми рекомендуємо басейн. Що ще із таких легких видів спорту, які не будуть напружувати людину і графіком, і, можливо, тривалістю заняття і так далі, можна ще робити? Прогулянки достатньо? Можливо, ще ранкові пробіжки легкі. Ми пропонуємо без перевантаження, тобто не заняття штангою професійно. Тобто не спортзал? Ні. Ну, спортзал можливо, тільки без фізичного перевантаження. Зрозуміло. Є ще ось те, що я говорив на самому початку, це скутність рухів, яка може виникати. Ось якщо, наприклад, людину десь там трішки, як то кажуть, продуло і може там шию, наприклад, погано повертати, це теж до ревматолога чи це інакша історія? Продуло шию – це до невролога. Це інакше. Так, це трошки інакше. Гаразд, то тоді як проявляється скутність рухів саме в ревматології? Ревматична... Чи це схоже на ось це, як продуло? У ревматології скутість рухів – це є ранкова скутість при запальних процесах в суглобах. Тобто, коли пацієнт прокидається вранці, і для того, щоб почати повноцінно чи ходити, ну, чи будь-чим іншим займатися, потрібно розім'яти суглоби. Людина не може розігнути пальці. Оце є ранкова скутість. І часом ця ранкова скутість триває не лише 5-10, півгодини до обіду. Ця скутість
інвалідність може тривати протягом дня. При деформуючому остеоартрозі людина відчуває скутість, але після тривалого перебування у певному положенні. Тобто подивився якийсь фільм, потрібно десь встати і є скутість, такий стартовий біль у суглобах. Це може бути, ось так, як ви кажете, тільки після того, як полежав, чи це може з'являтися якимось чином і протягом дня? Чи це можливо? Ну, протягом дня, коли є якесь перебування в якійсь позиції тривалі, коли людина рухається, зазвичай ці болі минають. І це характерно для ревматологічної патології, тому що якщо не є запальний процес, наприклад, якщо ми говоримо про хребет, чим відрізняється запальний біль в спині і дегенеративний біль спині, тому що запальний біль в спині, він має ранкову скутість, він має скутість, і після руху пацієнту стає легше. Коли є дегенеративні зміни у хребті, то пацієнт навпаки відчуває посилення болю після фізичного навантаження. Тобто, якщо все ж таки в людини є біль після відпочинку, скажімо так, то тоді це все ж таки до ревматолога. У переважній більшості. Ну, але, знову ж таки, треба перед тим провести якусь діагностику, якось перевіритися, зрозуміти, чи дійсно є така проблема. Про це ми поговоримо трішки згодом, аби зрозуміти, які діагностичні процедури потрібно пройти, перш ніж рухатись до ревматолога. Продовжу безпосередньо про те, як може проявлятися в ревматології якийсь біль. І ось це, власне, ви говорили про те, що є запалення, суглоб сам може збільшитись трішки, тобто є якась припухлість. До чого може призвести, якщо ось подібну припухлість ніяк не лікувати, окрім тих, як я згадував знову ж таки на початку, чудо-кремів якихось чи прикладанням подорожника? Якщо є у пацієнта біль, припухлість суглоба, обмеження рухів, можливо, підвищення температури локальної шкіри над суглобом або ж гіперемія – це все є ознаки запального процесу. Якщо запальний процес не лікувати, якщо пацієнту вчасно не звернутися, звісно, починає прогресувати хвороба, починають з'являтися кісткові ураження, кісткова деструкція, змінюється форма суглоба, порушується функція, власне, суглоба, пацієнт не може активно поводитися, не може ходити на роботу, ну і, звісно, це приводить до інвалідизації, ну і, звісно, це призводить до якихось психо-навіть емоційних розладів і депресії. Якщо бувають такі випадки, от просто цей біль, так, опухлість пройшла, але, напевно, якийсь негативний вплив залишає. Чи буде це в результаті під час старіння негативніше впливати конкретно на цей суглоб? Чи пройшло і, типу, слава Богу? Якщо це відбулося одноразово, велике питання, можливо, більше і воно не повториться. Якщо ці напади припухлості, болю і так далі, вони з'являються все частіше і частіше, звісно, і не звертатися до лікаря, спеціаліста, це може загрожувати пізнішим ураженням і в старості прогресуванням. Якщо все ж є ось гаряча шкіра, так би мовити, так, так як ви говорили, підвищення температури в районі суглобу, якому є запалення, чи тут варто діяти ззовні на нього, чи все ж таки згідно доказової медицини ви як ревматолог дієте інакше, зсередини організму, наприклад? Звісно, ми діємо інакше. І в таких випадках обов'язково звернутися до лікаря, тому що оця гіперемія, оце почервоніння, це можуть бути загрозливі стани, це може бути інфекційний артрит, це може бути подагра, це може бути псоріатичний артрит. Це різні діагнози, з якими потрібно звернутися до спеціаліста. І, звісно, спеціаліст-ревматолог лікує не зовнішньо, не місцево, це не є лікування. Це можливо бути як додатковим методом лікування, але це не основне. Тому що потрібно в першу чергу діагностувати, вірно призначити лікування, таблетоване, ін'єкційне. Ви говорили про те, що якщо є хрускіт, це відносно нормально, якщо не викликає біль, але водночас, якщо людина постійно рухається і відчуває, що під час руху є якісь неприємні відчуття, чи може це свідчити про зношеність суглоба? Звісно, так, це можуть бути дегенеративні зміни в суглобі, може бути травматизація хряща.
Травматизація – це у випадку якоїсь неправильної дії, правильно? Так, якоїсь травми будь-якої. Чи пацієнт впав десь, чи пацієнт розтягнув, чи раптово підняв вантаж якийсь важкий. Будь-яка травма так само може свідчити про це. А чи є відмінність от в цьому болі, коли є травма і коли є зношеність суглоба? При травмі пацієнт відчуває гострий біль. При травмі пацієнт відчуває відразу припухлість. Можливо, бути гіперемія, але травма – це ортопед-травматолог, це менше ревматолог займається травмою. А ось саме зношеність, як вона відчувається, як вона може проявлятися от з самого початку? Коли зрозуміти, що треба все ж таки піти перевіритись і щось зробити з цим суглобом? Знову ж таки, це з'являється у пацієнта болі. Біль. Тобто, коли з'являється біль, можливо, припухлість, тоді пацієнт звертається. Це так само тільки вранці? Чи це от вже в конкретному випадку при зношенні, може, і протягом дня? На початку це тільки вранці, а коли є значні дегенеративні зміни хряща, пацієнт відчуває біль, скутість протягом цілого дня. І є така ймовірність, що нічний відпочинок не приносить пацієнту полегшення. Гаразд, тоді перейду до конкретних хвороб, які ми вже з вами трішки обговорювали. Найперше, це ревматоїдний артрит, який виникає лише у випадку травм, чи це може бути якась інакша причина, просто, не знаю, спадковість, часто лікарі говорять, чи знову ж таки це зношеність? Ревматоїдний артрит – це є хронічне системне запальне захворювання, яке супроводжується симетричним ураженням великих та периферичних суглобів і частим залученням внутрішніх органів. Це можуть бути легені, серце, судини, шкіра, очі. Ревматоїдний артрит – досить поширений у нас захворювання. На ревматоїдний артрит хворіють частіше жінки, ніж чоловіки. Причини ревматоїдного артриту на сьогоднішній день не вивчена, але ми знаємо сприяючі фактори для виникнення ревматоїдного артриту. І, звісно, першочергово це є генетична схильність пацієнтів. Тобто, якщо є близькі родичі, хворі на ревматоїдний артрит, є ймовірність, що захворіє дитина на ревматоїдний артрит. Але якщо один з батьків, мама чи тато, хворий на ревматоїдний артрит, це не обов'язково, що дитина буде мати, але це збільшує ризик захворіти у 2-5 разів. Крім того, ревматоїдний артрит сприятливим фактором для виникнення – це є аутоімунні порушення. Коли організм розпізнає власні тканини як ворога і виробляються аутоантитіла, і запускається механізм ревматоїдного артриту. Сприятливим фактором для виникнення ревматоїдного артриту є інфекція. Тобто бактерії і віруси, коли є серйозна інфекція, можуть спровокувати виникнення артриту. Тригерними механізмами у виникненні ревматоїдного артриту є психоемоційні і фізичні перевантаження. Тобто стрес справді може спровокувати. Далі такими сприятливими факторами є тютюнопаління. Люди, які палять, мають більшу ймовірність захворіти. І люди, які палять, мають гірший прогноз при ревматоїдному артриті. І велике значення має стать, як я сказала на початку, жінки хворіють частіше. От тут в мене одразу два уточнення. Чому жінки частіше хворіють? Це якось генетично? Це так, генетично. І ви згадували те, що ревматоїдний артрит може так само проявлятися на легенях, на серці. А як це? Це є, так, ревматоїдний артрит з системними проявами. Це ускладнений ревматоїдний артрит. Тобто спочатку виникає десь в суглобах, так, умовно, так, а потім перекидається і на внутрішні, так, органи? Так, може бути ускладнений ревматоїдний артрит з залученням внутрішніх органів. Чи правильно я розумію, що в такому випадку ви як ревматолог вже залучаєте своїх колег, які допомагають в лікуванні там внутрішніх органів? Так, звісно. Це вже йде спільна робота? Звісно, це йде спільна робота. Наскільки часто такі випадки трапляються? Тому що звучить страшно. Ну, тобто, коли із суглобів це може впливати там на роботу серця чи навіть легенів? Звучить страшно, ці пацієнти зустрічаються, але зустрічаються не так часто. Не часто. Не так часто. Гаразд, як тут бути, як вчасно зупинити, попередити, аби це не перейшло на внутрішні органи?
у 90% випадків, коли ми призначаємо адекватне лікування, пацієнт сприймає це лікування, має розуміння, що потрібно лікуватися, це можна попередити. Коли пацієнт, бувають випадки, коли люди не хочуть лікуватися, вони не розуміють, що потрібно, не розуміють усіх наслідків, тоді відбувається ускладнення. Псоріатичний артрит, чи може він виникнути в людини ось тут раптово взагалі? Тому що, знову ж таки, псоріаз і щось подібне – це те, що може супроводжувати людину протягом там всього життя. Псоріатичний артрит – це, знову ж таки, аутоімунне системне захворювання, яке асоційоване із псоріазом і викликає ураження суглобової системи і виникає у однієї третій пацієнтів, хворих на псоріаз. І зазвичай псоріатичний артрит виникає після перших проявів псоріатичного висипу або ж з початком висипу на шкірі. Але бувають випадки, це рідкісні випадки, ну, це приблизно десь статистика каже 10-30%. Псоріатичний артрит виникає до появи першої псоріатичної бляшки. Це може тривати від декількох тижнів до 10 років. І це, звісно, ускладнює нам верифікацію діагнозу. Чи дійсно люди, які мають псоріаз, вони знають про це і так само звертаються за консультацією до ревматолога? Чи це вже, на жаль, постфактум, коли виникає якийсь чи біль, чи запалення, чи щось подібне? Пацієнти, які мають псоріаз, вони не всі мають біль у суглобах, не всі мають припухлість, тому до ревматолога наперед не можна звертатися. Одна третя лише хворіє на псоріатичний артрит, а дві треті не хворіє і ніколи не захворіє. Тобто до ревматолога вже пацієнти звертаються, коли з'явився біль або ж припухлість суглоба. А чи можна якимось чином це попередити і зрозуміти, що людина входить в ось цих дві третіх і, так як ви кажете, справді ніколи не захворіє? На жаль, це попередити неможливо. Ми не знаємо наперед, що може бути. Псоріатичний артрит, як і будь-які ревматологічні проблеми, це аутоімунне. Тобто ми не знаємо, як спрацює сама імунна система, як поведеться. Неможливо це попередити. Але я вважаю, якщо з'явилися ознаки артриту, до ревматолога потрібно йти відразу. Ще одна хвороба, її назва досить складна для мене. Серонегативний спондилоартрит. Що це, в принципі, таке? Серонегативний спондилоартрит – це не один діагноз, це група діагнозів, яких об'єднує те, що вони мають генетичну схильність, асоційовано HLA-B27 антигеном, і вони мають спільні риси. Артрити, синовіїти, ентезити, сакроїеліти. І до цієї групи захворювань відноситься той самий псоріатичний артрит, реактивний артрит, артрити, пов'язані із запальними захворюваннями кишківника, аксіальний спондилоартрит і анкілозуючий спондилоартрит. Ви назвали дуже багато різних термінів. Я навіть почув, ну, щось там. Синовіти. Синовіти. Тобто, навіть якщо ми маємо якусь снежить, так, чи щось подібне, це може теж свідчити про це? Синовіт – це коли з'являється патологічна рідина в порожненні суглобу. Ага. А нежить – можливо, синусит. Синусит. Бачите, я в медичних термінах, от, власне, і тому намагаюся зрозуміти. Гаразд, тоді, як ви розумієте, що серед всієї цієї групи захворювань, про які ви сказали, ось це саме серонегативний спондилоартрит? Тобто, це має, яка кількість їх має збігтися? Чи вони одразу всі проявляються? Ні, це різна група, тобто це різні діагнози. Псоріатичний артрит, реактивний артрит, аксіальний спондилоартрит, анкілозуючий, артрити, пов'язані з кишківниками, це абсолютно різні діагнози, але вони проявляються подібно. У них з'являється біль, припухлість суглоба, біль, скутість в ділянці поперековій. Тобто, можливо, з'являються навіть запальні процеси в очах і рідоцикліти. Це так само може бути ревматологічним проявом спондилоартриту серонегативного. З кишківником, ви кажете, пов'язано? Так. Як?
Мене просто вчора задивує, бо от для мене ревматолог, ревматизм, ми от щоб до ревматизму просто конкретно не дійшли, але це для мене пов'язано безпосередньо з суглобами, з рухом, а ви називаєте ще й внутрішні органи, тому мене це дивує. Ревматологія доволі цікава наука, доволі цікава. Масу має захворювань дуже різних, і ми, ревматологи, тісно пов'язані з іншими спеціалістами. Так все ж, як з кишківником, що це? Як, як проявляється? Так. Проявляється так само. Часто пацієнти звертаються до ревматолога, тому що спух, наприклад, гомілково-ступневий суглоб або колінний, і пацієнт іде до ревматолога. Коли ревматолог починає верифікувати діагноз, коли починає шукати причину, буває, що знаходиться причина у запальному процесі кишківника, так звана хвороба Крона або неспецифічний виразковий коліт, який спочатку проявився суглобовим синдромом. Гаразд. Якщо я вже називав, що до ревматизму ми дійдемо, от, власне, класичний ревматизм, просто біль в суглобах, чи які його реальні симптоми? Тому що я вже неодноразово згадував рекламу, яка може нам говорити про те, що там десь біль в суглобах, помаш, і все пройде. Ви водночас сказали, що це, напевно, не той варіант, аби лікувати реально ревматизм. Ревматизм, знову ж таки, це аутоімунне системне захворювання, яке з переважною локалізацією у серцево-судинній системі і провокується інфекцією бета-гемолітичним стрептококом групи А. Ревматизм поєднує у собі два поняття – гостра ревматична лихоманка і хронічна ревматична хвороба серця. Це різні поняття. Гостра ревматична лихоманка виникає через приблизно 2-4 тижні після гострої інфекції бета-гемолітичним стрептококом групи А. На сьогоднішній день це дуже добре, враховуючи те, що в нас є широкий спектр антибіотиків. Наші отоларингологи чудово лікують тонзиліти, і гостра ревматична лихоманка зустрічається доволі рідко. Але все ж таки, коли вона починається, вона супроводжується підвищенням температури тіла, загальною слабкістю. Коли уражається серце, відповідно, з'являються серцеві симптоми. Це задишка, зростання серцевої недостатності, це набріки на ногах, можливо, аритмії, болі в серці. Коли уражається нервова система, з'являється так звана мала хорея. Вона зазвичай буває у дітей шкільного віку, зараз ми дуже рідко це зустрічаємо. Крім того, гостра ревматична лихоманка може проявлятися ураженням шкіри. Це кільцевидна еретема, вона така цікавенька, ці кільця червоні, всередині вони світленькі. Також можуть бути ревматичні вузлики, які з'являються на розгинальних поверхнях суглобів, і при зниженні активності запального процесу ці вузлики можуть зникати. От, це гостра ревматична лихоманка. Наступне, хронічна ревматична хвороба серця – це ускладнення гострої ревматичної лихоманки, коли уражаються клапани серця і з'являється так само серцева недостатність. Тепер дуже таке банальне питання. То все ж таки крем ззовні не допоможе? Крем зовні не допоможе точно. Він може допомогти базовій терапії якось, але однозначно, як монотерапія, крем не допомагає. Яке тоді ефективне лікування в ревматології, яке ви використовуєте? Або, ну, принаймні, одне із? Ревматологія дуже широко профільна і багато діагнозів. І кожен діагноз, кожна група діагнозу має специфічне лікування. Ну, в якому напрямку, принаймні, зазвичай ви рухаєтесь? Якщо це антибіотики, можливо, навіть потрібні оперативні втручання чи щось подібне? Якщо ми розглядаємо, ми розмовляли про серонегативні спондилоартрити. Наприклад, так? Важливу роль у лікуванні серонегативних спондилоартритів відіграють нестероїдні протизапальні препарати. Вони забирають запалення, зменшують запалення, за рахунок чого зменшується біль, збільшується об'єм рухів пацієнта, пацієнт себе комфортніше почуває. Але ці препарати, вони не впливають на призупинення у цього невірного аутоімунного процесу, і хвороба прогресує. Тобто воно локально забрало запалення, біль забрало, але хвороба прогресує. І для того, щоб зупинити оцей невірний аутоімунні ці порушення, ми маємо так звані
базові препарати, хворобомодифікуючі, які мають три групи. Це препарати синтетичні, такі як метотрексат, сульфасалазин. Це є імунобіологічні препарати, такі як це інтерлейкіни, це є інгібітори тумор-некротичного фактору і таргетні синтетичні препарати, такі як інгібітори янгскінази, наприклад, тофацетініб. І я хочу сказати, що імунобіологічні препарати і синтетичні таргетні препарати, інгібітори янгскінази – це прорив в медицині, це найсучасніша терапія, яка справді дозволяє досягнути повної тривалої ремісії у пацієнта. З лікуванням, так приблизно зрозуміло, діагностика, як це правильно зробити і чи дійсно, наприклад, сімейний лікар може визначити, що в людині потрібно саме краще звернутися до ревматолога. Бо дуже часто, я думаю, ви зіштовхуєтеся із тим, що людина йде до сімейного лікаря, а їй виписують щось типу зовнішнього якоїсь мазі, і це нібито має допомогти. А в результаті загострюється в щось серйозніше, про що ми вже з вами говорили раніше. 70% діагнозу у ревматології виставляється клінічно. Тобто добре зібраний діагноз, добре зібраний анамнез самої хвороби і об'єктивне обстеження пацієнта нам дозволяє приблизно думати вже про діагноз. І, звісно, щоб остаточно верифікувати діагноз, ми використовуємо лабораторно-інструментальні методи обстеження. Звісно, найперше – це загальний аналіз крові, що потрібно ревматологу. Це визначення гострофазових показників, таких як цереактивний білок, ревматоїдний фактор. Що запалення визначає. Так, що визначає запалення. Далі вже йдуть специфічні аналізи. Якщо ми підозрюємо подагру – це рівень сечової кислоти. Якщо ми підозрюємо аутоімунне захворювання, це є широкий спектр аутоімунних таких показників лабораторних. Крім того, ми використовуємо інструментальні методи обстеження. Це МРТ-діагностика, рентген-діагностика, ультразвукова діагностика серця, суглобів. І крім того, якщо ми підозрюємо деякі шкірні аутоімунні патології, такі як дерматоміозит чи системна склеродермія, ми проводимо біопсії шкірно-мізевої частини. Тобто широкий спектр, а якщо говорити там про УЗД чи щось таке подібне, ви це робите? Або, можливо, навіть в деяких випадках потрібно щось на кшталт комп'ютерної томографії чи навіть МРТ? Звісно, ми скеровуємо пацієнта, це нам допомагає верифікувати діагноз. Тобто іноді навіть і це потрібно, так. Попри те, що ви назвали. Угу. Ми ще з вами точно пропустили, і ви щойно говорили про подагру. І це теж так само до ревматолога. Так. Як тут бути? Чи це так само внутрішньо десь щось проявляється? І ми бачимо зовні так само якісь певні вже візуальні прояви. Подагра – це є запальне захворювання, яке супроводжується підвищеним рівнем сечової кислоти в крові, відкладанням кристалів моноурату натрію у тканинах, ну і відповідно ці кристали моноурату натрію викликають запальний процес. Подагру розпізнати досить легко, тому що подагра, вона хапає суглоб як полапка. Дуже гостро, раптово з'являється, пацієнт лягає спати здоровим, вранці він прокидається, суглоб гарячий, червоний, припухлий, болючий, не може рухнути, часом не може встати. Це подагра. Зазвичай це 90 випадків це подагра. Люди іноді терплять роками, використовують якісь, так би мовити, народні методи від бабусь, де щось там спалюють, щось подібне. Чи реально можна прийти до ревматолога і вилікувати це ось за певний час і позбутися цього назавжди? Звісно, якщо пацієнт звертається з подагрою вчасно, якщо пацієнт має розуміння про цей діагноз, з пацієнтом потрібно розмовляти, потрібно розповісти, що таке подагра, які можливі наслідки подагри. Оскільки подагра – це не лише ураження суглобу, подагра – це є підвищений ризик, або ж якщо ця патологія є, то ускладнення цієї патології серцево-судинної, артеріальної гіпертензії, ішемічної хвороби серця,
серця. Це є ускладнення захворювань нирок, хронічна ниркова недостатність прогресує, утворюється каміння в нирках. Це є ускладнення метаболічних порушень, можливе виникнення цукрового діабету типу 2, ожиріння, метаболічні будь-які порушення. І подагра – це є підвищений ризик смертності від серцево-судинної або ж іншої патології. Тому до подагри потрібно віднестися досить серйозно. Люди, в котрих починається подагра, на початку вона має інтермітуючий характер, тому люди відносяться легковажно. Тобто, то є, то немає, так? То є, то немає, і напади подагри на початку, вони не є надто інтенсивними. Кожен наступний напад є інтенсивніший, і боротися з ним важко. Але статистика доводить, якщо правильно підійти до лікування, то у 90-95 навіть відсотків випадків можна взяти верх і контроль над подагрою, і можна досягнути навіть відновлення кісткової структури кістки, регрес ерозій. Це означає вже пожиттєве лікування чи ні? При подагрі певні препарати, це ті, які знижують рівень сечової кислоти в крові, це є пожиттєві препарати. Але це не означає, що препарат потрібно приймати у тій дозі, яка була на початку. Дозу препарату лікар-ревматолог коригує. І в залежності від рівня сечової кислоти в крові, в залежності від стану пацієнта, ми кажемо, яку дозу приймати. Тому пацієнти, хворі на подагру, повинні мати постійний контакт із лікарем-ревматологом і постійно, регулярно приходити на огляд і контроль показників крові. Я дякую вам, що відповіли на всі мої питання. А якщо підсумовуючи, то можна сказати, що якщо наші глядачі, подивившись цю програму, все ж таки відчувають в себе біль у суглобах, скутість рухів, бачать прояви подагри або певне запалення на суглобах, обов'язково потрібно звернутися до ревматолога і позбутися цього раз і назавжди, і мати здорове і якісне життя надалі. Звісно. І я, звісно, хто до мене звернеться, всім надам допомогу, і по можливості розповім про будь-які діагнози, як це лікується, все, що буде від мене залежати. Дякую вам ще раз. Дякую, Богдане. Дякую і вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання до ревматолога, обов'язково пишіть їх у коментарях в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе та будьте щасливі.